Дослідницький діапазон філолога та громадського діяча Кирила Студинського охоплював загальне мовознавство, слов'янську філологію, українську літературу, історію національного руху, взаємин із поляками та чехами, історію і філософію християнства та патрологію церкви. Внучатий племінник Кирила Студинського про все це з дідусевих розповідей чув. Літерознавець був всебічно обдарований. Гімназистами, старшими і студентами вузів львівських вони практикували в літі такі мандрівки по Україні. І він був ініціатором тих мандрівок. Вони, звичайно, їхали на конях, фірами, або йшли на піхоту, де була залізна дорога, там під'їжджали залізною дорогою, в селах ставили вистави, робили концерти. З нагоди 150-річчя з дня народження Кирила Студинського, українського філолога-славіста, літературознавця, письменника та громадського діяча, у стінах Тернопільського обласного краєзнавчого музею відбулося урочисте погашення марки. За словами філателіста Юрія Ковалькова, всі ті, хто колекціонують марки нобелівської тематики, мусять мати у своїй колекції конверт із зображенням Кирила Студинського. Студинський є фактично фундатором нобелівського руху в Україні. Яким чином це сталося? Перебуваючи на посаді голови наукового товариства Шевченка впродовж 1923-1932 років, він прийняв до лав цього товариства, цієї неформальної академії наук, 3 нобелівських лауреатів. Це австрійський хімік Фріц Прегль, а також німецькі фізики Макс Планк і Альберт Ейнштейн. І саме цікаве, що всі вони з подякою прийняли цю пропозицію і надіслали письмові листи до Кирила Студинського.